Попри війну, держава продовжує фінансувати програму «Доступні ліки». У минулому році на Закарпатті виписали майже 500 000 рецептів. 85% з них отоварені на суму у майже 120 мільйонів гривень. І таких препаратів є більше 500, які складають вартість від декілька десятків гривень до декілька тисяч гривень. І все, що необхідно знати людині, що якщо сімейний лікар – бачить, що цій людині необхідно призначити ці ліки, виписує електронний рецепт, вона йде до найближчої аптеки, яка є учасником програми, і отримує ці ліки безоплатно, бо з невеликої доплати. Програма реімбурсації лікарських засобів передбачає повне або часткове відшкодування аптечним закладам вартості препаратів, що були відпущені пацієнту за рецептом. З початку 2024 року 464 аптеки в області вже підтвердили свій намір і надалі брати участь у державній програмі. Фармацевти розповідають, як працює програма. У повному обсязі ми обслуговуємо весь перелік реєстру доступних лік. Можна сказати, що збільшилася кількість пацієнтів, які користуються цією програмою, тому що список реєстру з кожним разом розширяється. Розширюється і кількість препаратів, які входять до реєстру, і список захворювань так само розширяється. Відбувається все безперебійно. Цьогоріч планують розширення переліку ліків програми «Доступні ліки» за напрямком розлади психіки та поведінки, які пацієнти зможуть отримати безоплатно або з частковою доплатою. Що характерно, найчастіше отоварюють свої рецепти жителі міст. І лише 34% пацієнтів у сільській місцевості області погашають рецепти. Цей показник є вищий, ніж середньостатистичний в Україні, я одразу скажу. Тобто, ваших людей більша доступність. І сьогодні ми з головами громад будемо говорити, що ми можемо зробити. Бо досить часто я приїжджаю в села, я бачу красиву амбулаторію, відкриту за державні кошти, в якій є аптека, навіть аптечний пункт, але вона не є учасником, яка орендується, відповідно, комунальне майно громади, але вона не є учасником. Пацієнти розповідають, програма добряче рятує гаманець, адже ліки не дешевшають. Так, він коштує 5047 гривень, а ви доплачуєте 757 гривень. Більше людей хворіють і потрібно. Ще з молоду не так, але з часом. Водночас керівниця НСЗУ нагадує і про безоплатне лікування у лікарнях області, що законтрактувалися зі службою. Каже, всі заклади отримують фінансування на пацієнта в повному обсязі. Вважається і маніпулюється думкою, що оскільки війна, значить держава і так недофінансовує недофінансовану медичну галузь, всі кошти йдуть виключно на воєнні дії, а попри це, минулого року ми заплатили закладам Закарпатської області за лікування, за надання медичних послуг 4 мільярда бюджетних коштів. День у день, без жодних затримок. Більше, приблизно 200 мільйонів ми заплатили за програмою «Доступні ліки». Знову ж таки, день у день, без жодних затримок, в повному обсязі оплатили все те, що... У разі, якщо вас просять купити медикаменти чи сплатити за хірургічні втручання, діагностику на апараті КТ тощо, ви можете звернутися за телефоном гарячої лінії НСЗУ 16 77.